Вишиванка об'єднує. У музеї Гуцульщини та Покуття відбувся міжнародний пленер художнього текстилю. Усіх охочих запросили до розмови. Говорили про етнокультуру та її вплив на сучасну естетику мистецьких практик. На пленер приїхали українські митці з Росії, Криму та Польщі. Захід відвідали і наші журналісти. Переплетення. Під таким девізом відбувся 18-й міжнародний пленер художнього текстилю. Він розпочався у Львові, а продовжується у Коломиї. У музеї Гуцульщини та Покуття відбувся круглий стіл на тему етнокультури та її місця у сучасному світі. І ми просто запрошуємо усіх до дуже предметної, принципової розмови про етнокультуру та її вплив на сучасну естетику мистецьких практик. Тобто, як наша етнічна культура має перспективу розвитку. До розмови запросили українських мистецтвознавців. Серед гостей були митці з Криму, польські митці та учасники пленеру з Росії. Присутні ділились враженнями від виставки вишиванок. Мистецтво не має кордонів, воно, звичайно, може бути національно забарвлене, але все одно воно цікаве і якраз переплетення культур ми знаходимо і серед гуцулів, і серед наших хантів. І постійно це цікаво дуже досліджувати, ще раз побачити і ще раз зрозуміти, що треба всіх любити. Мамут Чурлу, член Національного союзу народних майстрів України, розповів про відродження національної культури у Криму. З кожним роком мистецтво як засіб самоідентифікації стає все більш популярним серед молоді, зокрема і кримсько-татарської. Я створив проєкт «Кримський стиль», який об'єднав талантливих молодих художників, яких подвигнули, значит, на изучение своей традиционной культуры, орнамента и адаптации его к современным условиям интерьера, бытования. Вот с того момента мы провели большое количество выставок, более 20, по всей Украине. А вот эту всю огромную работу мы проделали без всякой поддержки государства, без одной копейки. Это группа энтузиастов с предпринимателями. Поэтому в этом плане для нас ничего не изменилось в Криму. Гості з Криму розповіли про спільні та відмінні особливості наших культур. Костюм у нас, звісно, різняться, інші, але матеріали, з якого виготовлялись костюми, все одно схожі. Вот. Ну и в цветовой гамме вышивки у нас немножечко отличия большие и в технике, но все равно нам интересно все это изучать. У нас много общего тоже. На пленарі були присутні гості зі Львова, які завітали до Коломиї, щоб більше дізнатись про особливості етнокультури. Це і пізнання, мистецькі майстер-класи і взагалі розширення знань про Україну. Ярослава Ткачук, директор музею Гуцульщини та Покуття, розповідає про користь таких круглих столів для Коломиї та України. Вона дає нам усвідомлення себе як народу, який приналежний до певних пластів цієї культури, до певної історії, до певних традицій, до обрядів, до духовної сфери тих витоків кожного нашого роду. І це дуже важливо, тому що без духовного ми не зможемо розвивати свої матеріальні блага. Гості з Польщі задоволені такою співпрацею. Розповіли, що такі пленери цікаві та пізнавальні як для студентів, так і для досвідчених майстрів. В цілому культура, предмети, костюми гуцульські мене дуже вразили, і я завжди хотіла привезти сюди своїх студентів, щоб їм показати це. І цього року мені це вдалося. Наші студенти познайомились із українськими, і я думаю, що для них це є початок доброї співпраці. Початок, правда? Пані Зеня запросила мене. Пані Зеня запросила мене з моїми роботами на пленер. Показувала я їх також у Львові. Це вироби з бісеру і гобелени. Однак вони не класичні, а зроблені на дротах. Класичні гобеліни, тільки роблені на дротах. Пленер відбувається 18-й раз, а це означає, кажуть організатори, що вишиванка залишається цікавою для українців та митців з інших країн. Вона об'єднує народи та сприяє розвитку мистецтва у майбутньому. Жанна Кузнєцова, Сергій Гурмак для подій телеканалу НТК.